ATV. Гостинчик для мене, для мами і тата, для молодших сестричок і брат. Гостинчик для діда і для бабусь. Не зачиняйтесь, я ще повернусь. Гостинчик – найкраще морозиво. Скільки не візьмеш, все одно буде мало. Малий, а чи не забагато морозива ти собі купив? Ні-а, гостинчика багато не буває. У вас старий диван, а мрієте про новий? Майстерня меблів Касії надає послуги перетяжки та ремонту м'яких меблів у Рівному. Здійснюємо заміну тканини, екошкіри, поролону, пружинного блоку та механізму. Ремонтуємо каркас, змінюємо дизайн, а також виготовляємо ліжка на замовлення. Телефонуйте 068 370 38 36. Черпай сили і натхнення разом з Фізіофіт. Ми працюємо заради вашого здоров'я та моральної підтримки для кожного і нашої спільної перемоги. Сучасний дизайн, новітні безпечні тренажери, душ Шарко, сауна, дитяча кімната, привітний персонал та індивідуальний підхід до кожного – все це Фізіофіт. Приходь і переконайся. Зустріньмо перемогу красивими та здоровими разом з Фізіофіт. Україна понад усе! Місце, куди хочеться повернутися. Атмосфера домашнього затишку, рідні українські страви та душевні зустрічі. Ресторан «Колиба». Ділимося затишком домашнього тепла щодня. Місто Рівне, вулиця Данила Галицького, 16Б. Телефон 097 793 66 71. Реклама на ITV. Працюємо допізна. Рівненські тролейбуси курсуватимуть по-новому. Черговий транш. Працівники Рівнеобленерго зібрали кілька тонн гуманітарної допомоги для жителів Херсонщини. ITV. Новини. Добрий вечір. Тривалий час рівняни скаржились на роботу громадського транспорту у вечірню пору. Відтак влада міста вирішила змінити графік його руху. Поки що це стосуватиметься винятково тролейбусів. Згідно з дорученням, відтепер рогаті повинні курсувати до 22-ї години включно. У який спосіб планують реалізувати такі зміни та чи справді у цьому є потреба, розповість Ангеліна Бурак. Рівненські тролейбуси курсуватимуть довше? Міський голова Рівного дав доручення, згідно з яким електротранспорт повинен курсувати до 10-ї години вечора. Це означає, що останній рейс розпочинатиметься о 21:40. Водночас в управлінні транспорту та зв'язку Рівного кажуть, у вечірній час тролейбуси не мають широкого попиту серед населення. Принаймні про це свідчать результати дослідження пасажиропотоку, які проводилися минулого тижня працівниками Рівне електроавтотрансу. Але оскільки отримало доручення забезпечити роботу транспорту до 20
22-ї години включно будуть його виконувати. І сподіватимуться, що згодом рівняни звикнуть до того, що транспорт курсує допізна. Ми робили самі, ми обстеження робили пасажиропотоків після 9-ї години. В принципі, картина така. По маршрутам тролейбусним після 21:30 в тролейбусах проїжджає від зупинки до зупинки по одному, два, три чоловіка. Тобто тролейбус їде не завантажений. Але будемо відпрацьовувати, будемо, щоб люди привикали, щоб все-таки в місті працює тролейбус до 10-ї години. Забезпечити двозмінну роботу рівня електроавтотрансу, за словами Василя Сливки, наразі змоги немає через нестачу водіїв. Відтак, аби знайти вихід із ситуації, вирішили внести зміни до графіку руху тролейбусів. Кажуть, зранку вони їздитимуть так само, як і раніше, а от в обідню пору буде збільшено інтервал руху, аби водії мали змогу відпочити і потім довше працювали увечері. Такі зміни застосують до всіх наявних у місті тролейбусних маршрутів. Розробляються в новому графіки, хоч там графіки розривні і зроблені, але зараз все-таки будуть продовжені розриви. Це будуть у водіїв в тролейбусі будуть довші обіди. Таким чином, двозмінну роботу тролейбусного управління ми не можемо забезпечити. На сьогоднішній день нехватка водіїв в тролейбусному для двозмінної роботи більше 50 водіїв. На те, аби переробити графіки, фахівцям знадобиться декілька днів. Про усі внесені зміни в управлінні транспорту та зв'язку обіцяють повідомити громадськість. Та чи не буде ця робота марною, враховуючи результати дослідження пасажиропотоку у вечірній час, сказати складно. Ангеліна Бураколих, Степанюк, телеканал ITV. Бережіться сказ. Від сьогодні у Рівному діють пункти щеплення від смертельного для тварин і доволі небезпечного для людей захворювання. Наскільки такі заходи необхідні для обласного центру і хто може скористатися, розкаже Тетяна Міщинська. Вона дуже хороша, вона така ласкова, вона така, знаєте, не б'ється, тихенько все. Вона завжди, як я десь йду, вона слідом за мною, так вона ножками перебирає, щоб я десь не пропала, бо я їхня мама. Пані Наталія доглядає котів, що живуть поблизу її будинку. Сьогодні вона разом з кішкою Дрибалкою прийшла, аби зробити щеплення. А потім і з іншими чотирилапами, яких відгодовує. Пояснює, розуміє, що сказ – найбільш небезпечна для тварин хвороба. Аби запобігти розповсюдженню цього смертельного захворювання, вже кілька років в поспіль у місті відкривають пункти безкоштовної вакцинації для тварин, де з радістю приймають усіх хвостатих. Чимало рівняни з улюбленцями прийшли і сьогодні. Щеплення проводиться кожен рік. Ми кожен рік по місті Рівно, в декількох місцях, в цьому році в 13 місцях пунктів виводок будемо проводити щеплення тварин проти сказу. Це так, щоб було зручніше людям добратися, може не кожен має можливість звернутися в ветеринарну клініку, то ми проводимо виїзні щеплення. Михайло Дзьолось додає, вакцинують високоякісним препаратом Рабістар, тож домашні улюбленці не мають побічних дій незалежно від віку. Натомість отримують імунітет до найсерйознішого захворювання, яке тільки може бути у тварин. Тож всього за кілька годин, аби вберегти своїх маленьких друзів, до пункту щеплення прийшло близько 40 рівнян. Ми не перший раз вакцинуємо, ми вакцинуємо собаку кожен рік, одну і другу. А реагує, ви бачили самі, позитивно, довольний, зараз буде гратися. Знаєте, як для дитини необхідно давати вакцинацію, так само і для собак потрібно це. Наче так треба. Начальник Держпродспоживслужби Рівного Анатолій Сосовський розповідає, всього за 10 років ця хвороба забрала життя щонайменше 500 тварин. І це лише на Рівненщині.